В Україні стартував сезон прибирання городів, а заразом і спалювання сухих решток городини та трави. Через таку затяту господарську діяльність тільки від початку цього року на Черкащині зареєстрували понад 300 пожеж в екосистемах та домогосподарствах. Але, схоже, ані ці наслідки спалювання, ані величезні штрафи паліїв не лякають. Станіслав Кухарчук продовжить. Вечір, дорога на виїзді з Черкас немов затягнута туманом. Та цей смог явище абсолютно неприродне, а цілком рукотворне. З початком жовтня у навколишніх селах почався сезон прибирання городів, тож сухостії палять всі і скрізь. Навпроти хати пана Івана зо 5 вже зітлілих куб сухостою, кілька ще димлять. Та чоловік запевняє, то не його, а сусідське. Хоча саме не заперечує, що теж спалює суху городину та гілки. Я кажу, зараз акцентую увагу не на шкідниках. Акцентуємо ми зараз увагу для того, щоб люди не випалювали. Чому? Куди дівати? Чому? Куди дівати? Я ж вам тільки що пояснював, куди. Я кажу, як компостну яму. Про рейд ДСНС та поліції по селах дізнались швидко, тому більшість паліїв сховались по домівках. Аби зайвий раз не об'їжджати територію, рятувальники піднімають в небо дрон. Навколишні села видно, мов, на долоні. Стовбури диму здіймаються майже скрізь, та рятувальники шукають найбільші місця займання. Вони найнебезпечніші, адже вогонь скупи сміття може легко перекинутись на сусідні хати та ліси. Виходить, дві пожежі. Ось одна дуже гарно горить. То вже вдалекі, я так розумію, то в началі села. Заступник сільського голови Лесьок жахається побаченому з дрона. У складі територіальної громади 5 сіл, її всі димлять. Посадовець каже, щороку проводить профілактичні бесіди з жителями щодо небезпеки та незаконності спалення сухостою. Але дослухаються не всі. Ну, я думаю, кожна третя ще, ну як, щось компостують, щось спалюють. Ну, на жаль, не вирішила ця проблема однозначно. Це традиції, як би не було, це традиції. Люди так робили, ну як, десятиліттями. І, мабуть, просто вони, ну, це їхній життєвий досвід такий. І змінити це, ну, теж треба час. Цей чоловік теж прибічник традицій. Пожежу на його городі рятувальники помітили з дрона і приїхали поспілкуватись. Своє ім'я господар відмовився називати, але запевнив, багаття розводив контрольовано. А ви не знали, що не можна? Та знав, ти знав. Усі паляться, я пам'ятаю, що можна. Та з цього все і починається, розумієте? На перший раз штрафувати господаря не стали, а лише провели профілактичну бесіду та зобов'язали загасити багаття. Штрафи за спалення сухостою та листя в Україні чималі – від 3000 гривень, плюс компенсація за завдану довкіллю шкоду. Рятувальники кажуть, краще паліїв попередити про відповідальність, аніж потім гасити створені ними пожежі. Даємо листівки громадянам, щоб вони почитали. І звертали увагу на те, що не можна палити суху рослинність, особливо у пожежно-безпечний період, який зараз триває на Черкащині. Зараз на Черкащині найвищий клас пожежної небезпеки – 5-й. У такий період не те, що спалювати сухості, а навіть відпочивати з багаттям у лісі категорично заборонено. За прогнозами синоптиків, цей період протримається ще до кінця жовтня. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».